Ти хочеш, щоб я прочитав, чи ти будеш? Так. Так, окей. You can, please. Так, а наступного дня той народ, що на тім боці моря стояв, побачив, що там іншого човна, окрім одного того, що до нього війшли були учні його, не було. І що до човна не входив Ісус зі своїми учнями, але відпливли самі учні. А тим часом із Тіверіяди припливли човни інші близько до місця того, де вони їли хліб, як Господь учинив був подяку. Отож, як побачили люди, що Ісуса та учнів його там немає, то в човни посідали самі і прибули до Капернауму. І шукали Ісуса. І на тім боці моря, знайшовши його, сказали йому: «Коли ти прибув сюди, учителю?» Відповів їм Ісус і сказав: по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть нам Син Людський, бо відзначив його Бог Отець. Сказали ж до нього вони: що ми маємо почати, щоб робити діла Божі? Ісус відповів і сказав їм: оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. А вони відказали йому: яке ж знамено ти чиниш, щоб побачили ми і прийняли тобі віри? Що ти робиш? Наші отці їли ману в пустелі, як написано, хліба з неба їм дав на поживу. А Ісус їм сказав: по правді кажу вам, не Моїсей хліб із неба вам дав. Мій Отець дає вам хліб правдивий з неба. Бо хліб Божий є той, хто сходить із неба і дає життя світові. Вони відказали до нього: давай, Господи, хліба такого нам завжди. Ісус же сказав їм: я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. I want to look at these verses a little bit differently than we normally do. Я хочу трошки інакше подивитися на ці слова, ніж ми звикли робимо. Jesus here miraculously multiplies the bread and the fishes. Ісус тут дивовижним чином розмножує хліби і риби. This is one of the rare miracles that Jesus does, that every gospel records this. І це одне з тих рідкісних чудес, які зробив Ісус, яке записано в кожному Євангелії. And this is the first time that he ever says, I am, in the book of John. І це перший раз, коли він будь-коли стверджує, що він «Я є» в книзі Івана. This is the first of 7 times he says, I am. Це перший із 7 раз, коли він заявляє «Я є». And I think, like, in Ukraine, this is going to really speak to Ukrainians, I think, because bread is more than just bread for Ukrainian, it's life. Це більше промовить до українців, бо для них хліб це більше, ніж просто хліб, але вони сприймають його як життя. I remember when I was living in Lviv and we went to eat dinner somewhere with Pastor Vladek Medjukovsky. Коли я жив у Львові, ми ходили на обід з пастором Владиславом Медяковським і іншими. And I think it's before he was married. Ще до його одруження. And we ordered some food. No, I'm sorry. He was in America in Bible school. I'm sorry. Yeah, he was visiting America. That's what he was doing. And we went out to eat with him. А ні, перепрошую, було інакше. Він приїхав в Америку відвідати, і ми з ним пішли на обід. От як було. And we ordered some American food. І ми замовили їжу тут. And like, in American kuchnia doesn't include bread with everything. А в американській кухні от не їдять хліб зі всім разом. So he orders this big meal. І він замовляє там якусь велику страву. And then he goes, "Where's the bread?" А потім каже: а хліб де? And I said, Pastor Vladek, bread doesn't come with this. А я йому кажу: пастор Владислав, то не йде хліб, разом з цим не подають. And he was like really serious, and he just said to me, then it's not a dinner. It's not lunch. Тоді він так серйозно до мене каже: ну тоді це не обід. It's impossible to eat chicken without bread. Неможливо їсти курку без хліба.
in the Middle East during those days, not a lot of people could eat meat because they just didn't have the money for that. На Близькому Сході багато людей не їли м'яса, бо то було задорого для них. A lot of people only had bread. І люди їли тільки хліб. If they had bread, that's all they needed to put them back on their feet. Якщо був хліб, то цього було достатньо, щоб жити. And so bread really represents it's equivalent to life, Отже, хліб, biological life. він по факту він символізує біологічне життя. And so Jesus here multiplies the bread, Ісус розмножує хліб. and everybody gets so occupied and wowed by the bread that Jesus leaves and he's not there. І люди настільки захоплені тим, що є хліб, що коли Ісус іде, ніхто не помічає того. And a few things that I'd like to say about the miracle. Number one, І кілька речей, які я хочу про це чудо сказати. Перше, if we back up a little bit, Jesus is speaking to the multitudes and he sees that they're hungry. Ісус говорить до натовпу і бачить, що вони голодні. And Jesus is touched І by their hunger. Ісуса торкається їхній голод. And that really speaks to me because I think that sometimes people think of faith in Christ as what we have to do for God. І це так торкається мене, бо нерідко ми думаємо, що віра в Бога – це те, що ми маємо зробити для Бога. When Jesus saw that they were hungry, Але коли Ісус побачив їх голодними, he was touched. Він був порушений тим. I think when we're hungry, Коли ми голодні, я думаю, when we're sad, коли нам сумно, when we are fearful, коли нам страшно, when we don't have what we need, а коли ми в потребі. I think Jesus knows that. I think God knows that. Я думаю, що Бог в курсі того. And he says to Philip, I love his question to Philip. Philip was like this pragmatic І disciple. мені подобається, що він сказав до Пилипа, який був таким прагматичним дуже. He says, hey, what are all these people going to eat? Він каже, слухай, а що будуть їсти всі ці люди? I think that there's needs in our life sometimes. І в нашому житті часом є потреби. Physical needs, Фізичні, psychological needs. психологічні потреби. And the situation kind of asks us this question. І сама ситуація поставить нам таке питання. What are you going to do to meet this need? Що робитимеш, щоб це вирішити? And it's really Jesus asking the same question. І Ісус ставить те саме питання. Whenever we have a need, a financial need or a psychological need or whatever need we have. Коли в нас з'являється будь-яка потреба фінансова, психологічна, будь-яка. Jesus is in that and he's asking us a question. Ісус є присутній з цим питанням. How are you going to win that war? Як перемогти в цій війні? How are you going to feed your family? Як нагодувати сім'ю? How are you going to protect yourself? Як захистити себе? How are you going to feel? How are you going to not feel lonely? Як не почуватися самотнім? And so Philip turns around and he answers Jesus with this interesting answer. He said, even if we had a half a year's wages, it would only be enough for each person to take one bite. Пилип каже таку цікаву відповідь. І за 200 динарів їм хліба не стане, щоб кожен із них бодай трохи дістав. That's a financial answer. Фінансова відповідь. It's a practical, pragmatic answer. Практична, прагматична відповідь. It's an answer that I think an American would give. Я думаю, американець так би теж порахував. Like that's a half a year of wages. Це піврічна зарплата. Like what do you want me to do? Work 6 months?
Що ти хочеш, щоб я пішов на роботу Yeah. на півроку зараз? I think sometimes when we have needs in our life, the first thing we say is, I got to work harder. I got to go find another job. I got to make more money. Це перша річ, яку ми швидше всього думаємо при вирішенні таких питань. Я піду, знайду кращу роботу, зароблю більше грошей. And who's the center of that response? І хто є центром цього відгуку? Я. I have to go work harder. I have to go find money. I have to do this. I have to do that. Я маю працювати Right. важче, мені треба піти знайти те, чи зробити те, чи се. And Philip says the same thing. He says, somebody would have to go out and work 6 months so that І everybody in this crowd could just have one bite. Пилип, власне, так і каже. Треба півроку попрацювати, щоб комусь дати хоча б шматочок. That's really the wrong answer. Це насправді невірна відповідь. Every sign that Jesus does here, these 7 signs in the book of John, Jesus is saying the same thing over and over and over. Є 7 ознак в книзі Івана, і Ісус повторює ту саму річ знову і знову і знову. Remember the paralyzed man by the pool of Bethesda? Пам'ятаєте паралізованого біля цього басейну в Бетезді? В Ефезі. He's laying there, right? He has no one to, he says, Jesus walks up to him and says, would you like to be well? Лежить, Ісус проходить і каже, хочеш здоровим бути? He said, yes, I would, but I have no man. Він каже, так, я хочу, але в мене немає людини. And what he's saying is that everybody, there are all these people around the pool, tons and tons of people. І що він говорить, що всі люди, ці дуже величезний натовп довкола тої купальні, Everybody had someone to put them in the water. Кожен з них має людину, яка готова їх занести до води. Except Крім the paralytic man. цього паралітика. Everybody had their own natural source of help. Кожного був свій природній, власний джерело достатку. Did not. Але в цього чоловіка не було. And that's why Jesus went to him and nobody else. Ось, власне, тому Ісус підійшов до нього, а не до когось інакшого. If we have human help, if we have human alternatives to trusting God, Якщо в нас є людська поміч, якщо в нас є якийсь варіант людський помогти Богові, and that's our only hope, and that's our only source, і це наше єдине джерело, then we're going to miss something that Christ wants to do. тоді ми пропустимо те, що Христос хоче зробити. And what Jesus says to the man at the paralytic, he's basically saying to the man, you don't need any man, and you don't need any pool. І те, що Христос каже до цього чоловіка в 2 словах, так, тобі не треба ніякої людини і не треба ніякої купальні. Stand up and walk. Вставай і ходи. He just needed the Jesus that was standing in front of him. Йому треба було просто Ісуса, який просто перед ним зараз стояв. Same thing here in John 6. Те саме тут в Івана 6. Philip is like, and then Andrew says, and Peter's brother says, he goes, well, we have this kid that has a little bit of lunch here, І тут втикається Андрій, брат Петра, і каже, у нас тут є хлопчина, і в нього є тормозок з собою. I think Andrew here represents, if Philip is the pragmatic, I think Andrew could represent the optimistic. Пилип тут представляє прагматика, а Андрій оптиміст. I don't know if that's true. Andre is an optimist. I think he is a spiritual optimist. But he's like, even if, but this is all that we have, and that's not. So Jesus says that's enough. Take it. І він каже, так, але що то він каже на безліч таку, а Ісус каже, достатньо, то вистачить. And so he supplies it, and then he supplies it, and then he leaves, and everybody's like, where'd Jesus go? Right? І потім він йому це все розділив, нагодував і іде, а вони потім так, а куди дівся Ісус? I think sometimes when we get really occupied with our own needs, and Jesus answers our needs.
Думаю, часом, коли ми дуже зайняті своїми потребами, Ісус їх виповнює, ті потреби. I mean, we need to be, but not like to the point of worshiping our needs. Ну, потреби нам потрібні, але не до точки поклоніння тим потребам, так кажуть? And that you know, we get the answer, right? We get married, or we get what we needed, or we get Ми the fame, or we get отримуємо the whatever. відповідь, Position. приходить, те одружуємося, чи те, що нам треба, чи позицію якусь. І And then we have what we want, but there's something missing, right? в нас Something still missing. є те, що нам треба, але чогось все-таки бракує. But you know what's missing? Знаєте, чого бракує? It. Його. It's not him, but it. Like something it. It. Цього. Right. You know? And this is what Jesus is saying. І ось це Ісус каже. You know, he's like, you know, bread is for the body, Хліб, каже, для тіла. right? He Так. says, but there's something else. Але є дещо ще. I'm bread, Jesus said. I am the bread, right? Він каже, я хліб, But he doesn't stop there. але не зупиняється на цьому. Because if he just stopped there, then, you know, Jesus would be the kind of God that all he does is he's our genie. He's just giving us our wishes, right? Бо якби не так, то він би був таким Богом-джином, який виконує наші бажання. And that's what I think a lot of Western Christianity looks like. І я думаю, велика частина західного християнства отак от Бога сприймає. You know, give to God and you're going to get from God. That kind of thinking. Дай Богові, і ти отримаєш від Бога. Таке мислення. You know, transactional relationships. Такі оборудкові взаємини. But Jesus says, I'm the bread of Zoe life. А Ісус каже, я хліб, життя Зоe. So let's go back to Philip for a second. Philip is responding, and his response is labor. Right? Пилип відгукується, його відгук – це праця. Yeah. Somebody's got to work, right? Кому хтось мусить заробити. And guys, I'm talking about myself. I'm talking to myself here. Not to, you know, this is a sermon for me today. І це, я говорю це до себе, це проповідь для мене в першу чергу. Don't think like, why is Pastor Chris talking about me today? I'm not. Хтось може подумати, чого пастор Кріс про мене говорить. Але by the way, I have a story. Про себе говорю. Я розкажу вам історію про Україну. When we were in Ukraine, I think I told you this story. Pastor Mikhailo may remember this. Пастор Міша, можете пам'ятати. Я вже якось And I think it's розповідав. actually his wife told me this. Здається, його дружина мені переповіла це. There was a time, you know, in the first couple years in Ukraine, we were living there. We had a lot of new people visiting us. В перші кілька років, як ми жили в Україні, чимало нових людей нас відвідувало. And then they would come once and they would never come again. І було так, що люди приходили і ніколи не вертались. And I think that Vita Grishenko, she had invited some friends. I think it was her. I could be wrong. Мені здається, що це от Віта Грищенко на когось запросила. You know, a few friends, and they never came back. Кілька друзів, і вони прийшли раз і не вернулись більше ніколи. I said, Vita, why are they not coming back? Did I say something, or did they not like the service, or you know? І от я в неї тоді спитався: Віта, а чого вони ніколи от не прийшли вдруге? Чи може я щось не так кажу, чи щось не так веду себе? Я думаю, вона намагалась бути вічливою, як тільки можна. She said, Pastor, I think that everybody tells me that you read their minds. Вона сказала: пастор, мені всі говорять, що ти можеш читати їхні думки. And so this recently, and this happens here too. And I don't read minds. I don't want to know what's in somebody's mind, please. І тут теж це відбувається. Але я не читаю нічиї думки. Будь ласка, майте глузд. Я не хочу, щоб знати, що Я не хочу знати, що в ваших головах, так?
непотрібну інформацію до мене. А ти Так. не хочеш знати, що у мене теж є. No. And so there's this guy that started coming to our church, right? І And, ось you know, хлопець почав приходити до нашої церкви. and yeah, he's a very interesting guy. Дуже цікавий хлопець. He's a soldier, American soldier, knows a lot of psychological stuff, and Американський you know, солдат знає дуже багато всяких психологічних приколів. you know, and so somebody invites him to church, right? І A few months хтось ago, запросив його до церкви пару місяців тому. and so the first day he comes, І в I get up перший to preach, день, як він прийшов, я проповідував. and I said at the beginning of the message, you know, I had something else prepared, but I think the Lord is changing the message for today. І я So, сказав таку фразу: я певну річ приготував на сьогодні, але мені здається, Бог зараз змінює проповідь на ходу. so I preached this message, and then afterwards, this new guy goes to the man who invited him. І я проповідую проповідь, і потім цей новий чоловік підходить до того, хто запросив його. He said, why did you tell the pastor everything? Why did you tell the pastor all about me? You know? І каже до того, хто його запросив: а ти навіщо оце розпотякав пастору все ж But I про didn't tell him мене? anything, you know. А Then він the мені second time he ніхто comes to church. нічого не сказав. Нічого такого не було. Second Він time he comes to другий church. раз приходить до церкви. He's like, he comes to me. The guy comes to me. Підходить до мене. And he's a soldier. He's a really tough guy. І він військовий, такий Yeah. досить жорсткий He goes, чоловік. Pastor, Він каже: is somebody telling you what's happening in my life? Like, because the conversation I had in the car on the way to church is what you preached about. Він каже: пастор, тобі що зливають інформацію про мене, бо я їду в машині, балакаю розмову, а потім ти проповідуєш про цю I розмову said, I have на no idea. I проповіді. just think that God wants you to know that he loves you and he cares for you. Я кажу: та я поняття не маю, але Бог знає. І це тому, що він любить тебе і піклується про тебе, так стається. So now he's going to come to Ukraine with me. So І you're gonna like ось this він guy. тепер приїде до мене в Україну. Andre Tor is going to like him, and Anton's going to like him for sure. А Тор полюбить його, і Антон теж його полюбить. And Luba too. She's going І Люба теж. to. So I think that when, I don't know, it's a funny story. It's reading the minds, you know, and Jesus knows what's happening. So Jesus says to Philip, he goes, how are we going to feed these? How are these people going to be fed? Right? І це така командна історія про читання думок, але от Ісус питається в Пилипа, як нагодувати цих людей. You know, and then it says in that part of the verse, and Jesus asked Philip this, knowing what he was going to do. І далі сказано, 6-й вірш, він же це говорив, його випробовуючи, бо сам знав, що він має робити. And I think I would like to tell you guys, I'd like to tell myself, Я хочу... that when you get the big question of a circumstance that comes to your mind, to your attention, Дивіться, коли приходить велике питання, постає перед нами, перед нашою увагою. and that question, you can hear the voice in the question, so what are you going to do І to з feed того, the situation? те питання говорить до вас, ну і що ти будеш тепер робити в цих обставинах? You know, just remember this. Ви пам'ятаєте одне. The question is not to you to answer. Питання не для того, щоб ви дали на нього відповідь. Because Jesus already has a plan. Ісус вже має план на це. God's got a plan. Бог має план. He knows exactly what he's going to do. Він точно знає, що він буде робити. You know, I'm not saying we can't communicate need. I'm not saying that. And I'm not talking to any of you guys here because I talk to you people a lot about needs, and that's good, and I need to do that. It's not a problem. Мова не Please про don't be afraid to ask. не right? про те, щоб не говорити про свої потреби, тому що ми маємо сповіщати про свої потреби і багато це робимо, і це ви не плутайте одне з іншим. Yeah, so don't you know? Oh, don't say, "Oh, Pastor Chris says I got to go to Jesus and not to him about." That's not what I'm saying. Don't think that. Не думайте так, що пастор Кріс сказав: "О, мені треба йти до Ісуса, а не до нього з своїми запитаннями". Ні, ти не про то мова взагалі. Because when people come to me with their needs, I go to God. Бо коли люди приходять до мене зі своїми потребами, я з ними йду до Бога.
So, and so what happens is, so what happens here is Jesus, I know. І Jesus knows, Ісус тут because he knew what відповідає, he was going to do. Ісус знає, що Він буде робити. Okay. And so he does this miracle. І Він робить це чудо. And I just want to finish with this. Philip responds the way we respond a lot of times to circumstances. От, і завершимо на цьому. Дивіться, Пилип відгукується так, як ми часто відгукуємося You на know, такі and we look at обставини. ourselves, we look at what we have, what we don't have, Ми дивимося на себе, на те, що ми маємо, на те, чого нам бракує. and we say, I got to work harder. I got to go out and do this. I got to go out and do that. І вирішуємо, що треба більше працювати. Треба піти know. зробити те і те. And then Jesus answers this. He says this, and this is what he says here. Look at this. And he said this. He says in verse 27, "Don't work for the food that perishes. А Work for Ісус the bread that perishes." відповідає на це в 20-му вірші. Пильнуйте не про хліб, що гине. Okay, what is that bread that? What's the bread that perishes? Що то за хліб, який гине? Manna. Це манна. In the wilderness, every day they got manna. В пустелі вони отримували кожного дня манну. And the manna that would come would only be for that day. І манна, яка приходила, вона була тільки на той один єдиний день. Because if they tried to go and collect bread for the whole week, like we would do when we go shopping, Бо коли вони намагалися назбирати її на кілька днів, так як ми звикло робимо, коли по магазинах ходимо, then it would spoil. вона марнилася. And Jesus is saying here, don't work for the bread that perishes tomorrow. Ісус каже, не працюйте за той хліб, який завтра загине. I remember when we first moved to the Ukraine. Коли ми вперше переїхали в Україну, we met вперше наш these old переїзд, people that were, that really believed in the communist system. ми зустрічали старших людей, які щиро були переконаними комуністами. And they had all this money in their bank accounts. І мали повно грошей. They had like these rubles, all these rubles in their bank accounts. Вони And then when the ruble lost its value, У них було дуже багато заощаджень, і коли рубль завалився, they had I had one guy tell me what he had for $50,000 in his account now was enough money to buy a 6-pack of soda. я пам'ятаю, один сказав мені, в мене було тих рублів на $50,000, і зараз вони коштують на 6 пачок соди. Like he lost it all. And that's what happens. Все втратив. It's sad, but Jesus is saying, don't put your trust in, and don't work for food that's perishing. І це сумно, але Ісус про це каже, не працюйте за їжу, яка загине. Because you can get it, right? Бо ви її таки можете заробити, And then it perishes. і вона загине. It changes, it gets old, or it breaks. or you lose Зміниться, it. постаріє, зламається, втратите. And so this bread that Jesus is talking about here is this bios life, the bios life. Цей хліб, про який він тут зараз говорить, це життя біос або віос. And it always is work. І це завжди праця, робота. And I know people, we all know people that work so hard and they never have enough. It's just never enough. Ми всі зустрічали людей, які дуже тяжко працюють, їм ніколи недостатньо. Because they're laboring for bread that's perishing. Бо вони працюють за хліб, який гине. And then he said, but labor for the food or the bread that remains to eternal life. Але пильнуйте про хліб, який залишається вічне життя. So somebody could have bios life, but not really have life. Хтось може мати біологічне життя, але не мати справжнього життя.
You know, I think people, when they're young, before they get married, when they're young, they look at their future and they're like, oh, I want to live the life. Я думаю, коли ми молоді і дивимося в майбутнє, і ми хочемо жити життя. Yeah. You see these wedding pictures of young couples getting married. Ми дивимося на весільні світлини. You know, happy faces, Щасливі excited, лиця, newly married. захоплені, щойно Yeah. одружені. And then life happens, biological life happens, І потім стається and they don't find біологічне the life that they життя. were looking for. І вони вже не знаходять того життя, заради якого вони сюди прийшли. They haven't found it, Вони не знайшли його. you know. And so, and this is labor, guys. This is labor. І This is labor. це праця. You know, and labor is not, this is not the way God thinks. А Бог думає не в категоріях праці. The economy of grace is God giving because he favors you. В економіці благодаті Бог дає тому, що ви йому подобаєтесь. That's it. І все. Not because you were good or not because you're going to be good. Не через те, що ви добрі і гарні, чи через те, що ви будете добрими чи гарними. But he does it because he loves you. Але він робить це, тому що він любить Labor. вас. Labor. And I think that anything in our life that becomes something that we labor for Я думаю, more, будь-яка річ, заради якої ми God. починаємо працювати більше, ніж Бог, God will cut that off. Бог повідрізає ті речі. Why? Because he's like, you're so blind, I have something better for you. Don't labor. Чого? Ну, тому що він скаже, та я маю для тебе щось набагато краще. Не He said, but тужся. labor for the food that remains to eternal life. What does that mean? Пильнуйте, старайтеся про життя, про хліб, який йде на вічне життя. Що це означає? This is what I really want to focus, and I want to finish with this. Okay? Я хочу от ще на цьому зосередитись на закінчення. God knows what we need. Бог знає, що нам треба. 100%. На 100%. Psalm 139, he knew it before we knew it. 139-й псалом. Він це знав ще до того, як ви дізналися. God has already put people in your life Бог вже поставив людей в ваші життя, who are going to be part of God's plan in your life before the need comes. які стануть частиною Божого вирішення, Божого плану на ці питання, доки вони ще не сталися. Because he loves you. Бо він любить вас, і він прихильний до вас. But I think sometimes a situation can come and we can say to God, but I have no man to put me in the water. Але We have no часом, bread to feed these hungry people. так, може так статися, що ми дійдемо до того місця, де скажемо, та в мене немає людини, яка мене всадить в ту воду, чи немає хліба, щоб нагодувати всіх тих людей. And Jesus is like, exactly. А Ісус так, о, точно. You know, maybe we do find a man that can put us in the water. Або буває, що може в нас є людина, яка може нас всадити в ту воду. And then we're disappointed. І тоді ми розчаровані чогось. Because he's not the man Jesus Christ. Бо то не Ісус Христос. Anything that we put our expectation is going to perish. Все, в що ми покладаємо свої надії, на свої очікування, воно загине. And I'm talking to a bunch of people right now that know that much better than I do, probably. І я говорю про це з людьми, які знають це набагато краще, ніж я, напевно. Because your country right now, your country is where it is. And, Бо ваша країна зараз там, де вона є. you know, and so there was something I wanted to say. Here's the thing I want to say. І ще одну God's річ going to хочу provide for сказати. you. This is the second thing. God knows Наступна what you річ. need, and number two, God will provide. Перше, Бог знає вашу потребу, а друге, Бог забезпечить вас. And the way he provides for you І те, як він вас забезпечить, is not the issue. неважливо, в який спосіб він це зробить.
And why is that important? Because sometimes we look at systems. І чому це важливо? Тому що ми часто шукаємо системи. Like if I do this, I get that. Щоб отримати це, мені треба зробити це. If I do this, I need to, to feed all the 5,000, I need 6 months of work. Щоб нагодувати 5,000 людей, треба півроку працювати. Yeah. For me to be healed, I need to get in the water. I need a man to put me in the water. Щоб мені бути зціленим, мені треба, щоб хтось запхав мене в воду. Треба людей. Very, very important. And if there's only one thing you remember in this message, remember this. Please remember this. І це дуже важливо, дуже-дуже важливо. Якщо ви щось одне тільки запам'ятаєте з тої проповіді, хай це буде наступне. We start looking for systems. Ми починаємо... We start looking for systems. We start looking for people. We start looking for things to get us to that place that we need. Ми починаємо шукати системи, людей і речі, які нас поставлять в те місце, куди ми прагнемо попасти. For example, I remember when I lived in Ukraine, Наприклад, everybody was going to university because they wanted a diploma to make so that they could get a job. Живучи в Україні, я помітив, що всі поступають в університет, щоб отримати диплом і щоб мати кращу роботу. And what happens? А що сталося? Перестройка. Перестройка. War. Війна. So everybody's got they worked very, very hard for a diploma, which didn't get them to the place they wanted to. Отже, диплом, за який вони працювали, він не доставив їх до того місця, куди вони прагнули потрапити. And then there were some people that quit their university and went to our Bible college. Були люди, які покинули університет, пішли в біблійну семінарію до нас. Або покинули роботу і пішли в біблійну школу. And then God put them in a place where they are today. І Бог поставив їх в те місце, де вони зараз. In a place that they could have never ever gotten with a diploma. І це таке місце, куди з дипломом вони б ніколи не добрались. They could have never gotten there because of they got there because the systems that we think that God needs God doesn't need those, and we don't put our trust in the systems. Отже, системи, про які ми думаємо, що треба, Бог їх не потребує. Отже, не треба нам покладати довіру свою в ці системи. Does that make sense? Ви розумієте? Does that make sense? A little bit? Трошки. So Jesus says, I am the bread, but I'm not just your provision. I'm the bread of life. І Ісус каже, я хліб, не просто забезпечення, але я хліб життя. When our religion becomes Jesus being the bread, then he exits and we don't see him like we see here in the story. Jesus leaves the multitudes. Коли ми доходимо в цю релігію, що Ісус є нашим біологічним хлібом, Він іде, і ми не помічаємо, коли Він іде і де Він. But then we realize, hey, I have it all, but I don't have the life. І потім усвідомлюємо, що в нас оце все є, але самого життя в нас немає. And that's Zoe. І це Зоя. We can have the best biological life. Може мати найкраще біологічне життя. But if we don't have Zoe, але якщо Зої у нас немає, we're not happy, we're not content. Ми не щасливі, не задоволені тим всім, що у нас є. We could have a terrible biological life. І навпаки, може мати жахливе біологічне життя. But if we have the life, the bread of life, але якщо у нас є життя від хліба життя, there's joy, there's peace, є радість, є мир, є задоволення. And everybody's scratching their heads looking at you saying, well, how can these Ukrainians be so positive, so relaxed? I mean, how can they not be losing their minds right now? І всі чухають довкола потилиці, як ці українці можуть бути такими позитивними і не сходити з розуму в цих обставинах. Because their trust and their hope is in Christ. Тому що надія і довіра лежить у Христі. He's the bread of life. Бо Він є хлібом життя. Any questions or comments?
I saw some reactions when I was speaking, so if you have any questions. Питання чи коментарі. Я бачу деякий відгук під час того, як я говорив, то якщо у вас є що сказати, то будь ласка. Боже. Anybody? Боже. Ти можеш сказати? Ольга has something to say. Добрий вечір всім. Добрий вечір. О, пані Тетяна говорить. Давайте. У нас вечір, Україна зараз вся вечеряє, колядує, а ми пастора Кріса слухаємо. Я дуже рада. А в мене питання, це буде по п'ятницям для українців зустріч щотижня, чи це просто, ну, такі якісь пару зустрічей буде? Я доступна. Мене не хватить вас. На вас потрібно бачити. Принаймні раз в тиждень. Це трошки егоїстична агенда у я, що я маю. Ні, я доступна. Я думаю, що мене має бажання, щоб бути з вами для тих, як хочуть. І не знаю, коли біблійська школа починається знову. Надя Чугай так само запитувала, кожного тижня в п'ятницю буде, чи це просто, ну, одна-дві зустрічі будуть? Наразі так. Можемо так зробити, right? Так, пастор Андрій? Так, біблійна школа починається аж в середині лютого. Ще 40 днів можна вести ці зустрічі запросто. 40 днів? Ну так. Можемо зробити піст 40 днів. Так, ну 16 буде. лютого. Так, Олечка має що сказати. Скажіть, прошу. Я послухала і про те, що Бог наше життя і крім життя, він має задоволення наших потреб, які ми навіть ще, ну, самі не знаємо, які в нас будуть потреби, так? Але він вже має для нас приготоване відповідь на це. І мені згадалось просто, що, ну, не знаю, як там в Штатах, да, в нас в Україні, тут така є популярна думка, типу, що щасливий, ти маєш бути щасливий. Оля, чого ти не щаслива? А ти щаслива? Оце повернутий такий пунктик такий, чи ти щасливий? Ну, і ну, я для себе знаю, що я не мушу бути щаслива. Я не зобов'язана бути щасливою, в принципі. Якщо я часом буваю нещаслива, це моя особиста справа, і я не мушу оправдуватись за те, що я нещаслива. І, в принципі, це є нормально. Тобто, так. Wow. That's very interesting. А що робить мене щасливою, так, чи радісною і так далі, та, це теж люди шукають це, ну, вони хочуть, да, от, не знаю, чи це такий період, чи що, от, всі хочуть бути щасливими, там, знайти щастя. Ну, насправді, да, це не є ціль життя знайти щастя і бути щасливим. Ось. А якщо навіть ти хочеш, так, то, ну, відповідь на це і задоволення цього це є в Христі. Тобто Христос, Він дає задоволення і цієї потреби теж. Ось. Я просто стикаюся з цим не один раз і дивуюся, ну, ці люди, вони, ну, вони ставлять якби за мету бути щасливим
щасливою все життя, да, в цьому житті знайти щастя. О, щастя привалило. Ну, така от філософія. Не знаю, як в Штатах. I think in the States, I think it's more like in America, it's more like, Okay. you know, I've heard that a lot in Ukraine, like, you know, it's just, yeah. And I think, but like in the States, it's freedom and the pursuit of happiness, you know. Happiness. Yeah. So I think what happens though is that God doesn't guarantee us happiness, but he guarantees us joy. Що я думаю, що Бог не гарантує нам щастя, але гарантує нам радість. Right? I might not be happy, like emotionally all the time, Я, може, не буду щасливий емоційно постійно, but I can have joy in my heart that may not be emotional, but it's joy. але я буду мати радість в своєму серці. Може, не емоційно, але це буде радість. And I think that, like, you know, there may be that pressure that Olga's talking about, the pressure where, you know, if I tell people I'm not happy, then that's like, you know, that's a problem. І може той тиск, про який Оля каже, що якщо я зізнаюсь людям, що я нещасливий, то в мене проблеми. It's like, you know, here's another thing about this is that Jesus said, I am the bread of life, right? І ось і інша річ про це. Ісус сказав, я є хліб життя. Somebody can say, that means that he is present. He's present, right? І хтось скаже, що це означає, що він зараз присутній. Right? Так? It doesn't mean that he's going to be faithful or that he was faithful. Це не означає, що він буде вірний чи був вірний. It means he is faithful. Це означає, що він є вірний. Because I could say, I could say to somebody, you know what, don't worry, God will be faithful. Бо я можу комусь сказати, ну не переживай, Бог буде вірний. And this is something that I learned this week. І це те, чого я навчився на цьому тижні. Talking to a family member, hey, God will be faithful. Балакаючи із членом сім'ї, що Бог буде вірний. But I think that that's not accurate. Але God is faithful. мені здається, що це не точність в цьому. Бог є вірний. If I say God is, if I said, that means I'm saying, hey, God's not faithful today, but he's going to be faithful tomorrow. Бо інакше кажучи, це звучить так, що Бог не вірний сьогодні, але буде вірний завтра. Right. Так, Люба. Я просто хочу додати до Оліних слів, якщо можна, і трошки додати таких перших емоцій, які я відчула, коли пастор говорив. По-перше, мій тато дуже багато втратив грошей, коли Радянський Союз розвалився. Він працював дуже важким фізичною працею на нефтяній вишці, і коли він втратив свої гроші, мама сказала, що то був інфарктний стан. І, напевно, пасторе, твої слова йому ніяк не допомогли, бо він годував всю сім'ю, у нього було три брати, мама, тато, і наша сім'я, він всіх годував нефтяною працею. Тому неспасена людина ніколи не зрозуміє про те, що ти казав, а мій батько не спасений, на жаль. По-друге, що я ще почула, багато що почула, хочу сказати дякую. І додати до Оліних... і по-друге, що я хотіла сказати, коли пастор Кріс приїде в Київ, дай Бог, то я рада всіх бачити у себе, і пастора Рафі, і кожного, хто хоче приєднатися до наших зустрічей, я буду всіх рада бачити у нас. У нас на квартирі, я не знаю, чи пастор Кріс. Сирійська їда буде? Буде все, пасторе Кріс, те, що ти забажаєш. Якщо ти захочеш зібрати людей у нас, то ми будемо дуже щасливі. І мої батьки теж, вони дуже вдячні церкві за нас, Насті, за те, що ми тут. Що ще хотіла? До Оліних слів хотіла додати про щастя.
Для мене щастя – це наповненість життя тим, що мене збудовує. Чому? Тому що в світі, що відбувалось до мого спасіння, воно все мене руйнувало, так чи інакше. Я намагалась наповнити своє життя роботою, алкоголем, різними взаємними, там, ну, всяке різне було. Не хочу принижувати себе. Але воно все не наповнювало мене, воно все мене руйнувало. Моє щастя, напевно, моє щастя в Бозі почалось тоді, коли моє життя стало наповненим. Воно наповнене словами, об'явленнями, взаєминами в Христі, спілкуванням Христовим, спілкуванням в семінарі, в біблійній школі, спілкуванням з пасторами. Це все наповнило настільки моє життя, що 3 роки з Богом для мене щасливіші, ніж ніж 36 моїх років до спасіння. Я за 3 роки відчула те щастя, яке я ніколи не відчувала. Тому щастя, я не маю бути зовні щаслива, не маю нікому лицемірити чи показувати своє щастя, тому я іноді дозволяю собі не з'являтися тут в церкві Варшавській, тому що я не хочу лицемірити, я не хочу показувати свій сміх і свою радість тоді, коли моя країна під обстрілами. Я не хочу цього показувати, вони мене не зрозуміють, а я не хочу при них плакати. Тому я маю право не показувати свої емоції на людях. Це моє особисте право. Тому я іноді не з'являюся в церкві, тому що це лицемірство, я не вважаю це правильним. І Оля правильно сказала, мій стан – це моя особиста справа, але я щаслива в Бозі. Я щаслива, коли я вчусь, щаслива, коли маю об'явлення, а зараз вони настільки часто, що я просто думаю, що в мене вже дах їде. І я дякую за те, що не знаю, за те, що Бог говорить зі мною. Оце щастя, напевно, для мене зараз. Оце щастя. Він говорить дуже активно, дуже часто, і для мене зараз це діалоги, а не монологи, як, можливо, у деяких є. Wow. Я просто хотіла до Оліних слів додати, що щастя – це наповненість. І це не обов'язково люди, і це взагалі не люди. Щастя це не в людях, це взагалі ніяк не в людях. Я тут сама в 4 стінах, але я, дякую Боже, але я щаслива, неймовірно. За те, що я маю ці зустрічі, маю церкву, за те, що я маю свою частку в Божій справі, це неймовірно. Дякую. Amen. Yeah, a lot of people can't see, like Lou was saying, like her dad's not saved, maybe. A lot of people aren't seeing God right now. Багато людей не бачать Бога просто зараз. You know? Не спасення, наприклад. But they're looking at you. Але дивлячись на вас, and they are seeing Christ in you. Вони бачать Христа в вас. Right? They're seeing how you're trusting God with your daughter for Ukraine, for your life, for your situation. Вони бачать, як ви довіряєте Богові за країну, за ситуацію, за дітей. And they see the radical change. І бачать радикальну зміну в вашому житті. And so Jesus is staring them right in the face through your life. Отож, Ісус дивиться просто в їхнє обличчя з вашого життя. And they may not admit that. I know how men are. Men, you know. Вони можуть не визнавати цього. Я знаю, як чоловіки поводяться по-чоловічому. Yeah, they're not going to admit. Вони не спішать визнавати нічого. Yeah. Because they don't like to be wrong. Бо вони не люблять бути неправими. You know, and they don't like to be corrected by a woman, for sure. І точно не люблять бути виправлюваними жінкою. And that's why, like, you know, your life can be just a testimony. You're talking to your family and they're like, you know. І так, I think that твоє життя може бути свідченням, як ти живеш перед ним.
I think that your attitude, your attitude about circumstances in the family that are very disturbing. І я думаю, твоє ставлення до обставин, які в сім'ї, які непрості дуже. Your family they're looking at you and they're like, well, she's not worried, so we're not going to be worried, І сім'я може так дивитися і казати, о, вона не переживає, ну і ми не будемо тоді переживати. You're setting the tone, you're setting the atmosphere for your family А through ти spiritual response. встановлюєш атмосферу для своєї родини через свій духовний відгук. You're doing that with your kids